Привіт всім! Сьогодні я покажу свої подарунки на День Святого Миколая. У мене два таких великих кульки. І два навіть не помістилися. Аж це великі. Клас, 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 клас. Ага, я не можу витягнути мою рукою. Це те, що я думаю. Клас, планшет, таксет. Телефон витягнула також. Ось, це ось такий планшет. Зарядного нема. Ось такий планшет тут. Клеєно. Не включається. Сунемо на бік. Щось зробити таке. Ну, там у мене лежав телефон, але зараз я вже трохи подивилась, і зараз на цей телефон знімаю. Я знімлю обзор на нього. У нас навушники. Я буду складати зразу. А давайте столик. Зверху у нас кульок. У нас англо-український слоник. У нас тут є стікери, календарик такий класний, ще одні стікери, потім ось такі стікери, ось такий чорний маркер, фломаст, ось такий чорний, світло-зелений, салатовий, простий олівець, потім у нас є ручки. Є ручки, клей, ножниці, дві закладки і ось такий маркер. Це сунув на бік. Це з боку. Клас, це собачка. Це ось така іграшка. Песик, повідочок, такий рожевий з білий. Я знімлю обзор на того песика, я назву його Топік. Там баба, буде мішати трохи, я захрипла трохи, що у нас ось такий пакет. У нас там є піжама, напевно. Зараз я поставлю зараз зараз я вам покажу, що деньку розкладую. У нас ось така піжама з ведмедиком, ось такі штани до піжами. У
Страшно, що він тут покидлишився. Ой, це велике. Ось це у нас така книжка. Артур Мініпути Люк Бессон. У нас фломастери. І ручки. Бачите, у нас поки вже один пустий. Це що у нас тут таке? Одне тут. Одно і друге. Баба тут. Так моє все це є. Та де там я не прийду, так під другу. Потім ось такий спрей. Це наш шампунь і гель для волосся. Це все від маленької феї. Тепер гарно. Теж у нас зубна паста і щітка. Все буду тримати, тягнути далі. Далі у нас ось такий пакетик. Таким гілочком. Тут у нас станок для резинок. Клас! Тут такі прикраси. Три гачки. Місто. Десь там нічого нема. Це у нас браслет. Такий. Далі у нас два замки. Я просила, тому що я шию всякий одяг для ляльки. У мене має знятися ребор. У нас ось така прикраса лента. Ось такі окуляри. Та вони світяться в темноті. Потім у нас ось клас, це моток лента. Жовта, синя і рожева. У нас ось такий бальзам. Губ, який я хотіла. Це у нас стругачка. Це склейда. Браслет з кольцем. Ось я буду тягнути далі. Аж там є це ось таке яєчко, що воно моє. Моє ключики. Ось тут розмаї буде. Це потрібні ключики. Я вгадала, це шкатулка. Зараз я поставлю телефон і відкрию скоро. Все відкрила. Всередині ось така. Вау, тут ще й гранатку. Ось такий з зайчиком гарний. Я обов'язково знімлю обзор на всі ті речі. Зараз я так просто швидко одягну. А завтра, може, буду знімати на кожну цю річ. Обзор. Дальше ось так. Ось такий пока. Це у нас. Такий. Блокнот. Чи це книжка? Так, це у нас блокнот для записів. По-іншому ЛД. Ззаду ще можна записувати номери. Такий гарний. Китський. Такий нотки. У нас залишився ще один пакетик. У нас ось такий. Це у нас перше, що ж тут. Це кошльок Hello Kitty. Друге у нас ось така сумка Hello Kitty.
И третья у нас вот такая сумка. Hello Kitty. Это были все мои подарки. Зараз я тут все поскладаю і покажу все, що мені подарували. Я швидко. Подарунків дійсно дуже багато. Ще ніколи не було так багато подарунків. У мене завжди було щось один кулючок. Не було ніколи два, навіть більше. Я дуже рада безмежно, що наш утопік став його повідомчик. Ось все це. Подарунки. Там планшет, телефон. Це все подарунки. Повідочок. Це всі мої подарунки. На цьому відео закінчено. Всім побувайте. До наступних відео.